У столиці Іраку, Багдаді, смертник підірвав начиною вибухівкою авто. 17 людей загинули, понад 60 з пораненнями. Вибух стався біля КПП на півдні Багдада. Машина нападника стояла поряд з іншими авто. Тож після вибуху деякі з них загорілися. Серед загиблих було троє поліцейських, решта – цивільні. Поки що жодне терористичне угруповання відповідальності за напад не взяло.